Хто хоче до дошки? І все? І все? Ну, ви перші. Що робити треба? Іди сюди. Іди, коротше. А тут торгуватися будете. Випишіть у стовпчик всі елементи поля F16 у векторному виді, так, щоб всі вони змістились. Навіть не витрачайте там місце, боку напишіть, а тут, щоб всі 16 у нас змістились. У виді векторів. У виді векторів? Так. Так. Яка довжина цих векторів? 4. 4. Ну, абсолютно точно. От і давайте. Тільки щоб всі вмістилися, значить, починаєте згори. Ну, не так дрібно. А що ж це за одиниці? У нас нуль є в полі. Стоп, що ми ще? Виписуємо елементи поля F16 у векторному виді. Тільки дужечки беріть. Так, ну, як хочете, звичайно. Зазвичай беруть у круглі дужки. Не можна. Право. Ні, так, буде довго ще описати. Так, це у вас буде середина, щоб у вас і вмістилось. А що з місяця? Ну, треба трошки менше. А тепер те саме з одиничкою. Ви на першому місці, так? Трошки дрібніше, бо не дуже. А з чим ми це робимо? Я запаліном випишу. А щоб ви згадали, як працювати в скінчених полях. Зараз ми будемо тут, наприклад, від цього поля, воно вже цікаве. Так, а тепер поряд у виді поліночки. І всі працюють і самі думають, як це зробити. Правильно. До якого степеня будуть поліноми? До куба. До куба. А який степень розширення цього поля? 4. Ура, ми почали считати. Я теж радію. Ми не навчились, ми вспомнили. Може тут даже навчились. А я не вспоминаю, просто не знаю. На камеру хорошо дозвучить. О, дякую. Угу. Чи хочете ще поставити? Я вам хочу. То просто випало, що ще треба. А зараз будемо шукати примітивні елементи. А ні, примітивні. Дякую. Так, дякую. Ну, нам треба, по-перше, вибрати поліном, який буде модулем. Можна, незвичні елементи, вони ж примітивні рахують? Ну, зараз поговоримо, як вони рахуються. Значить, по-перше, їх скільки? Незвідомо, це раз. Ні, примітивних елементів. Ну, за функцією воля. Ну, тільки що ми вирахували. Фі від 15. 8, так? Половина. Добре.
Ну, значить, щоб вважати, які елементи примітивні, нам треба навчитись множити в цьому полі. А щоб множити, нам що треба? Келі. Що треба? Таблицю Келі. Ну, а щоб таблицю Келі побудувати, нам треба модуль. Ну, за яким модулем ми будемо множити елементи, так? Ось. Четвертого степеня незвідний. У нас їх скільки? Три. Їх три. Я раджу взяти один з двох перших, який три доданки має. Бо я ж дещо знаю про ці поліноми. Якщо візьмемо останні, там з п'яти доданків, то нам буде важко шукати примітивні. А цих легко. Значить, як ми позначаємо скінченне поле, якщо задавати модуль? Його позначають таким чином. F2, так? Від X. Що таке F2 від X? Я минулого разу говорила. То ж саме, що це 2. Ні, це зовсім... А X тут що означає? F2 — це те саме, що Z2. Це просте поле, це лишки за модулем 2. А F2 від X в квадратних дужках — це кільце поліномів над полем F2. Тобто це множина всіх-всіх поліномів будь-яких степенів з коефіцієнтами з F2. І звичайними операціями додавання і множення. Це не буде полем, це буде кільце. От. Значить, так от. Значить, а поле на F2, поле з характеристикою 2 ми позначаємо отаким чином. DF – це є той незвідний поліном, який буде модулем примноження. Так? Значить, і так, таким чином. Отже, F2 від X – це кільце поліномів над F2. Всі абсолютно поліноми над F2 з операцією додавання звичайною, де коефіцієнти додаються за модулем 2, і операцією звичайного множення поліномів, тільки коефіцієнти в F2. Так? Тобто, допустим, включає 10-го, 20-го степені. Всіх абсолютно. Хоч і 100 мільйонів. Всі. Така множина утворює кільце. Тому що не у всіх є обернення. До речі, от нехай є FP від X. Це кільце, так? Воно не поле, тому що не у всіх поліномів є обернені за множенням. Наприклад, який обернений до полінома X за множенням? В якому F? Отут, у цьому кільці, є такий поліном X? Ну, звичайно, є. В полі FP є одиниця. Так? Значить, коефіцієнт може бути одиницею, і нуль є. Значить, це коефіцієнт, в якого, поліном, в якого коефіцієнт вільний член – нуль, а перший коефіцієнт – одиничка. От і все. Так? Значить, чи є обернений за множенням у цього полінома? Умноження – звичайне множення полінома. На що помножити, на який поліном помножити х, щоб вийшла одиниця? Ну, нема такого полінома. Це міг би бути така штука, так? Але це не поліном. В поліномі у нас степені від нуля і вище. А мінус першого степеня немає. Нема такого полінома, щоб його помножити на x і отримати одиницю. Це необоротний елемент. Тобто, оця множина полінома і звичайними операціями додавання і множення не утворює поле, а утворює кільце. Це комутативне кільце з одиницею, але не поле. А оце незвідний многочлен певного степеня над полем, ну, R2, наприклад.
А що таке оце F у дужках? Ну, це, собственно, наш незвідний поліном. Ну, F – це незвідний поліном. А якщо якийсь елемент береться так в дужки, у кільці, це що таке? Це ми, значить, беремо його в дужки. Ні, там не один. А ви пам'ятаєте, що таке ідеал кільця? Ну, дивіться, ідеал – це підкільце, яке витримує множення на будь-який елемент кільця. Що значить витримує множення? Значить, це підкільце. Розуміло, що таке підкільце? От. І будь-який елемент ідеала, якщо помножити на будь-який елемент кільця, то результат буде в ідеалі лежати. Наприклад, у кільці цілих чисел ідеалом є, наприклад, парні числа. Так? Це підкільце? Сума парних парна, добуток парних парний, нуль там лежить, це парне число, так? От. Значить, це підкільце. Чому це ідеал? Не кожне підкільце є ідеалом. Але це ідеал, тому що будь-який елемент кільця, будь-яке ціле число, якщо помножити на парне, буде парне. Значить, добуток лежить у ідеалі, якщо елемент ідеала помножити на будь-який елемент кільця. Розуміло? Значить, це підкільце, яке витримує множення на будь-який елемент кільця. А всі числа, які діляться на 3, утворюють ідеал в кільці цілих чисел. Не знаю, діляться на 3, це сложно. Сума всіх цифр помножити. Перевірте, це підкільце. Сума таких чисел ділиться на 3? Добуток ділиться? Нулик ділиться? Нуль на все ділиться. Так? Значить, витримує множення на будь-який елемент, на будь-яке ціле число. Ну так, діліть тільки. Ідеал? А якщо діляться число, числа, які діляться на 100? Ну так, не буде. Так само числом можна робити. Та так само. Так само. Це ідеал, так? От. Значить, ідеал, який утворений деяким елементом, тобто складається із крапки цього елемента, наприклад, елемента А, позначається таким чином. І називається як головним ідеалом, породженим елементом А. Згадали? Було таке? Головний ідеал. А є такі кільця, в яких немає інших ідеалів, крім головних. Тобто таких, що утворені якимось елементом. Так? Такі кільця називаються кільцями головних ідеалів. От, зокрема, кільце цілих чисел – це кільце головних ідеалів. Там немає інших ідеалів, крім головних. От ми перебрали, так? Головні. Це складається з чисел, які діляться на якесь певне число. І інших ідеалів нема. Це кільце головних ідеалів. Так само, кільце многочленів над якимось полем Fp, це теж кільце головних ідеалів. Там всі ідеали складаються із многочленів, які кратні деякому фіксованому многочлену. Так оце є такий ідеал. Це головний ідеал, який утворений поліномом F. Це всі поліноми абсолютно, які діляться на F. А оце все разом, що означає? Ні, це фактор кільце. Фактор кільце. Дивіться, от є кільце. Значить, ну це такі основні поняття, які потрібно знати. Дивіться, є кільце. Ну, F.
В нього є ідеал. І це під кільце. Ну, ліпід лежить? Якщо під кільце, то має бути, в кільці має бути нуль, одиничка не обов'язково. Але нуль обов'язково. Значить, тепер, як факторизувати кільце по ідеалу? От якщо це нетривіальний ідеал, тобто не покриває все, не співпадає з R, тому що все R також є ідеалом, значить, то є елемент А1, який не лежить в ідеалі. Візьмемо до кожного елемента ідеалу, додамо А1. Тобто розглянемо отаку множину І плюс А1. Це буде множина, що складається з усіх елементів вида І плюс А1, де І належить ідеалу. І ми отримаємо от таку, значить, множину, позначимо її І плюс А1. Якщо ці два класи суміжності так, не накрили все кільце, то тоді існує третій елемент, ну, другий, якщо з першого брати, А2, такий, який не лежить у цих двох класах. І ми додамо до всіх елементів І, А2, і отримаємо ще один клас. І так далі. Поки такі класи не накриють все кільце. Питання, а чому не залишиться якогось шматочка меншого? Ми можемо взяти там такий елемент, що І плюс цей елемент теж покриє. Не зрозуміло. Дивіться, тут у нас використовується операція додавання. Тобто ми працюємо тільки з операцією додавання і в адитивній групі кільця. Кільце за додаванням – це абелева група, так? От. Значить, якщо це під кільце, то для абелевої групи, адитивної групи кільця – це підгрупа. От. А порядок підгрупи – теорема Лагранжа ділить порядок групи. А в кожному класі буде рівно стільки елементів, скільки в І. Тому що якщо два різних І взяти і додати один і той же елемент, то будуть різні. От. Значить, в кожному класі стільки елементів, скільки під кільці в цьому, а його порядок ділить порядок всього кільця. Тому якраз оці класи суміжності і накриють усі наші все наше кільце. А тепер на цих класах суміжності можна задати операції додавання і множення. Тобто, можна взяти будь-який елемент з цього класу суміжності і будь-який елемент з цього класу суміжності додати і подивитись, де лежить результат. А результат буде там лежати, дивіться, якийсь І1 плюс А1 плюс І2 плюс А2. Додаємо, виходить І1 плюс І2 плюс А1 плюс А2. Цей елемент належить І. Ну, І у нас під кільце, сума повинна там лежати. Значить, це якийсь елемент І. Плюс отакий елемент. Значить, в якому класі буде лежати сума будь-яких елементів з цього класу і з цього класу? У тому класі, де лежить А1 плюс А2. І плюс А1 плюс А2. І отак. Значить, як ми можемо задати додавання тут в класах суміжності? Взяти будь-які елементи, додати, подивитися, в якому класі вони лежать. Той клас буде результатом. Так само і за множенням. Так? Але там грає роль, що І не просто під кільце, а що це ідеал. Тому що якщо ми будемо множити І1 плюс А1,
на І2 плюс А2. Що в нас буде? І1 на І2 плюс І1 на А2 плюс А І2 на А1. Ну, у нас множення може бути не комутативне, тому А1 на І2 плюс А1, А2. Оце все, оце, ця сума, це елемент ідеалу. Чому? Добуток двох елементів ідеалу належить ідеалу, а добуток будь-якого елемента кільця на елемент ідеалу також належить, бо це ідеал, а сума їх також належить. Значить, це елемент ідеалу. А1 на 2. Значить, що буде добутком двох класів суміжності? Це той клас, де лежить добуток А1 на А2. Будь-яких елементів. Беремо два елементи, один звідси, перемножаємо, дивимося, де лежить їх результат, добуток, той клас буде результат. Яскравий приклад – це множина лишків за модулем. За будь-яким модулем. Це ще інше, як фактор кільця. Після цього вже нема смислу робити перерву. Так. Ну, я думаю, ви не дуже стомилися. Це я так можу стомитися. Так? Дивіться. От у нас є які кільця в кільці сілих, які ідеали в кільці сілих чисел. Тільки головні, які складаються із чисел кратних якомусь певно. Значить. От у нас є кільце цілих чисел, і ми його факторизуємо, наприклад, по ідеалу утвореному двійкою. Так? Значить, що це за ідеал, утворений двійкою? Це всі парні числа. Значить, який буде, це один клас суміжності, так? От, а, що я вам не сказала, що ми ввели отаких дві операції додавання і множення на множинні класів суміжності, і вийшло кільце теж. Воно складається з класів суміжності, і називається воно фактор кільця. Кільця R по ідеалу E. Отак позначається. R по ідеалу E. От. Скільки класів суміжності, стільки елементів у фактор кільці. Значить, скільки елементів у цьому фактор кільці? Нуліва половина. Ні, скільки елементів у фактор кільці? Ну, ідеал це що у нас? Всі парні. Якщо до всіх парних додати одиничку, то що буде? Всі непарні. І все, більше нема чогось. Значить, у нас всього два класи суміжності. Всі парні, всі непарні. Елементи, які лежать в одному класі суміжності, ми не розрізняємо. Це для нас один елемент. Всі парні – це один елемент, всі непарні – другий. Як позначити той клас, що з усіх парних складається? Два. Та як нуль. Як нуль. Дивіться, якщо ми факторизуємо кільце, отут я малювала, так? А це ідеал, в ньому лежить нуль. Так? Тому його можна ототожнити з нулем фактор кільця. Так? От у нас всі парні числа, нуль там лежить. Ми можемо клас суміжності назвати будь-яким його елементом. Можемо двійкою назвати, там, четвіркою, десяткою, але зручно назвати найменшим, так? Нулем. Ну, найменшим за нулем. А другий клас суміжності як? Одиничкою назвати, так? І що ми отримуємо? Ми отримуємо Z2. Це не що інше, як Z2.
50 ліжків за модулем 2. Це фактор кільця, так? А якщо ми візьмемо ідеал, утворений трійкою, то що ми отримуємо? Z3, звичайно. Тут будуть три класи суміжності. Які? Ті, які діляться на 3, це сам ідеал, це 0. Далі, ті, які дають у лишку одиничку. Це ми до всіх елементів ідеалу додали одиничку, так? От. І ті, які приділені на 3, дають двійку. До всіх елементів ідеалу додали двійку. Три класи суміжності. І як ми їх додаємо? Ми будь-які представники візьмемо. Все одно, що брати оці 0, 1, 2, так? І суму беремо за модулом. Що значить подивитись, в якому класі лежить сума? Якщо ми 2 додали одиничку, вийшла трійка, то трійка лежить в якому класі? В нульовому. Значить, додавати треба за модулом 3. Оце і все. Це фактор кільця. Так? А Z6 є таке? Це яким? Це фактор кільця за яким ідеалом? Z6. Так. Тройка або тройка? Та немає значення. За ідеалом, що утвореним шісткою. Тобто Z. 6 це не що інше, як Z. Факторизовані по такому ідеалу. Нема значення. Просте число, не просте. Просто якщо число просте, то це фактор кільце буде чим? Буде полем. Ну, множина лишків за модулем M буде полем коли? Коли M просте число, так? Значить, якщо ідеал утворений простим числом, то це буде поле. Якщо не простим, то це буде просто кільце. Фактор кільце за таким ідеалом. Так от, те саме можна робити з поліномами. Це кільце поліномів, а це ідеал утворений поліномом F. З чого складається цей ідеал? Зі всіх лишків, ну, з класів. Ні, ідеал складається з усіх поліномів кратних F, які діляться на F. А уже фактор кільця складається з усіх класів лишків. З класів лишків за модулом F. А вам це нічого не нагадує? Нагадує. Скінчене поле, да, так? Ура. У нас оце все є лишки відділення будь-якого полінома над полем F2, на поліном якого степені? Четвертого. Тільки нам треба, щоб цей модуль був ще незвідним. Тоді вийде поле. А у нас там три незвідних, так? Давайте виберемо один. Ну, потерпіть же. X четвертому плюс X плюс 1, наприклад, так? Наприклад. Да, давайте я могу вийти. Ідіть. Не, этот. Тебе этот. Так, так, сначала задайте камеру. Так. Значить, зрозуміло, що робити, щоб знайти добуток двох елементів. X4 плюс X плюс 1. Ну, перемножте якихось два елементи. Оце і цей, наприклад. Ну, оце два. Так. Щоб не дуже довго. X куб плюс 1 на X куб плюс 1. Отак вийде, так? X6 куб, X4. Плюс X куб, плюс X куб, плюс X. Плюс X. Тут четвертий, тут X куб. Так, ну і що далі? Такого у нас немає елемента поля. Пісагор.
я с вами полностью согласен. А давайте зробимо по модулю тебе. Вот так і треба. Ми перемножили в файл. А що це у вас мінуси? У нас поле характеристики 2. У нас там плюси і мінуси. Ми це те ж саме, то я просто для себе. Ну, якщо з мінусами, то тут мають плюс. Ну, отакий у нас ще. Але ж це у нас таких немає. Так, давайте чи думати ще будемо дивитися. Ні, далі дивити. Так, ну далі. Що ж це у нас вийшло? Єдинську ставимо. Якщо ми єдинську ставимо, то у нас єдинську ставимо. І складати вже дня. Ну, так, що це таке? Я не маю правильно. На остаток оставити так от і... Є такий у нас орган. Значить, довго до тих двох елементів. Оцей, так? Це оцей. Отаким чином, так? От. І це ми працюємо у фактор кільці. Запишіть, у якому ми фактор кільці працюємо. Поле 16, це у нас F2 в четвертому. Ні, F2 в четвертому і за 8. Можна описати? Ні. Ви що, ви не я маю на увазі, що F2 в четвертому – це ж темна жена, лишки, так? Да. Так, це є фактор кільце, так? F2 в четвертому, ну, треба писати ізомортне, дорівнює і зверху ще хвиля, і дорівнює. Ізомортне, якому фактор кільце? От цьому фільчі. Ну, F2 в кубі? Ні, F2 від X – це множина кільця всіх множинів на D2 факторизоване по ідеалу, утворено. Так. А F, яке у нас прямо так і пишуть, X четвертому, X плюс 1. Ні, отут. Кільце множинів на D2. Будь-який множин ми ділимо на множину, і у нас лишок виходить. Ми працюємо з лишками. Ні, дужки круглі. Так і це на наші дужки. Так і діалог визначається. О, круто. Ні, а де ж ваша оця краса? І ота краса. Отак. Фактор кільця. Ні, ще. Саша, що ти пішеш? Не пішеш, що це нормально, Саша. Я, в отличие от вас, только учусь. Що? Це на темі. Ти пізніше, можу знати. Добрий день. Скажи, що війна. Це кільце множинів на поле 2 факторизоване по такому. Так, я ж спочатку писав препарат. Ну ладно. Все, ладно. Всі зрозуміли? Так. Добре. Добре. Ну